продовжуємо оглядати перший випуск 13-го сезону «Холостяка». І неймовірно милою була дівчинка з Кракова, яка принесла йому книжечку поезій. І мені дуже подобається, що це такий літературний сезон, тому що я сама пишу, Терен теж пише. Моєю з фавориток, як на мене, буде дівчина, яка мала досвід мати поломаний хребет, не ходити. І Терену це буде дуже близько. Пантера дівчина йому дуже сподобалася. Щось є близьке, ця астрологиня, хоч він в це й не вірить, але вона просто йому підійшла, як скажуть, запав. Далі була блогерша, що веде свою власну передачу у ліжку, в неї свій ютуб-канал, і в Терена є свій ютуб-канал. Ну, тут не треба бути екстрасенсом, як зрозуміло, чому вона прийшла. Ну, звичайно, попіаритися. Ну, як і всі, як і сам Терен. Я вам Америку не відкрию. Які там шанси знайти кохання? Ну, такі самі, як і усюди. Люди знаходять кохання усюди, де вони тільки є. Де є люди, там є й кохання. Але не тільки за коханням люди йдуть на телешоу. Ви зі мною згодні? Далі в нас була кравчиня іграшок зайчиків мандрівничків, і вона йому сподобалась. Ну, такі мої ставки, які ваші? Ну, ця кулінарна красуня не вирізняється оригінальністю. Така, як всі, прийшла за піаром, тому що вона кулінарний блогер, та ще й пише книгу. Якось уже навіть банально. Ну, не можуть же вони всі бути однаковими. Ви розумієте, скільки знімального часу було на неї виділено? Дехто просто познайомився з холостяком, обмінялися подарунками і пішли. Дехто засовував руки і робив зліпок рук. Це тривало 4 хвилини. А дехто готував цілу страву. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив в аварію. Чи зроблять вони правильний вибір?